Доброго дня, на годиннику 17:00 в ефірі ЮА Поділля, інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Будівництво дитячого садочка у селі Давидківці Хмельницького району сьогодні оглянув президент України Володимир Зеленський, котрий нині перебував з дводенним робочим візитом на Хмельниччині. Розповідає Суспільному начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова. Відомо, що Зеленський сьогодні також зустрівся з представниками бізнесу Хмельницької області та відвідає лабораторію мікробіологічних досліджень. На два останні об'єкти представників засобів масової інформації не акредитовували. Пояснили дотриманням карантинних вимог. Наразі сюжет про перший день перебування президента Володимира Зеленського готують мої колеги на наступний випуск новин. Нагадаю, велике будівництво – це президентська програма, зокрема, в рамках якої завершують спорудження довгобудів, зокрема, освітньої та соціальної сфери у регіонів України. Проєкт стартував у березні 2020 року. В його рамках область отримає на завершення спорудження довгобудів 131 мільйон 800 тисяч гривень. У центрі села Давидківці Хмельницького району, аби побачити президента, зібралося сьогодні 250 місцевих жителів. Про це Суспільному сказав начальник районного сектору превенції ГУНП в Хмельницькій області Олександр Ташчук. Каже, правоохоронці слідкували за дотриманням карантинних вимог та правил дорожнього руху в населеному пункті. Як очікували на приїзд гаранта та що б спитали особисто давидківчани, дізнавалась моя колега Анастасія Збродова. З 10 ранку до 13 години чекає на президента Володимира Зеленського Валентина Кущовець. Жінка розповідає, з народження живе в Давидківцях та такого, що приїжджав президент, ще не було. Чекаємо президента. Хочемо, щоб нам ще побудував садик дуже хороший, хочемо, щоб клуб, бо наші діти не мають клубу. Щоб додав нам пенсії, бо у нас дуже мала. Чи президент би наш прожив би за 2000, я маю 43 роки стажу і маю 2230 пенсій. Повиходили з будинків на центральну вулицю жительки села Марія Батурко і Галина Речин. Кажуть, теж хочуть побачити президента та поставити декілька питань. Може, якісь перспективи, може, він щось і нас почує. Я от вже маю бути на пенсії, а ще тої пенсії не знаю, як коли, хай би відмінили той вік. Таке в нас ніхто на роботу ніде не бере. За цю пенсійну реформу, щоб додали трошки нам пенсії. Так, як мій чоловік, наприклад, довго працював, все, і в нього 1500 пенсія, 1600. Можна прожити? Троє лікарів Давидковецької амбулаторії вимірювали бажаючим температуру та видавали маски, каже сімейна лікарка Наталя Кондратюк. Так як в нас продовжується карантинний режим, організували наш пункт температурного скринінгу для всіх відвідувачів, охочих, які будуть відвідувати даний захід. Масок взяли, я так думаю, що для всіх охочих. У нас до 100 масок. Ми будемо роздавати абсолютно всім, хто це потребує. Маски, рукавички, антисептик, все, як маю, все в рамках карантинного режиму. На місці працюють правоохоронці, які слідкують за дотриманням карантинних вимог та правил дорожнього руху, говорить начальник районного сектору превенції ГУНП Хмельницької області Олександр Ташчук. Перша наша основна задача – це, згідно закону України про національну поліцію, ми забезпечуємо охорону громадського порядку та безпеку. Звичайно, це і забезпечення дорожнього руху. Олександр Ташчук додає, всього на зустріч з президентом зібралися близько 250 жителів села Давидківці. Володимир Зеленський приїде, аби подивитись, на якому етапі будівництва дитячого садочку, якого будують з 2018 року, каже сільський голова Олександр Ланкевич. Для села приємно, тому що за наше село знають, пам'ятають. І надіюся, приїду ще великі гості і пан президент приїде ще на відкриття садочка, яке в нас заплановано на 24 серпня поточного року. Чоловік каже, до приїзду глави держави особливо не готувалися. А як готувалися? Ми вважаємо, що це робоча ситуація. Ми будемо готуватися до відкриття садочка. Тому що приїзд – це робоча, а відкриття садочка – це вже буде дійсно для села. Якраз для села, для людей буде велике свято. Володимир Зеленський поспілкувався декілька хвилин з жителями села Давидківці. Наталя Андрущенко, яка працює вчителькою в місцевій школі, розповідає, що просила особисто президента. Запланувала взяти дарчий підпис в президента на наступний навчальний щасливий, сподіваюсь, рік. І мені вдалося. Ми дуже хотіли, щоб у нас був клуб, тому що будинок культури, тобто в нас в школі немає актової зали, ось, тому це дуже нагальне питання. Звісно, що просили допомоги ще і для церкви, і в загальному для села, і для школи, звісно.
Але клуб – це така глобальна проблема, мені здається. Обов'язково допоможу. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. На Хмельниччині станом на 16.30 виявило 7 нових випадків захворювання на COVID-19. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Нові випадки підтвердили у жителів Кам'янець-Подільського. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 489 випадків на COVID-19. З них 267 осіб одужало. Від початку пандемії маємо 11 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 454 випадки COVID-19. Розносити гарячу їжу в домівки хворих та самотніх вирішили волонтери Кам'янця-Подільського, які до карантину готували страви та влаштовували нужденним обіди. Волонтерка Вероніка Терехівська розповідає, готують їжу раз на тиждень для 30 людей. Розносять веселі, а порожні банки і кришки дезінфікують. Вероніка Терехівська займається волонтерством у вільні від роботи дні, як сьогодні. Я встаю там в 6 ранку. І готую до 12, воно вистигає, бо гаряче не заляєш. Вже приблизно в 2 часа ми починаємо розвозку. 30 порцій. Я би рада готувати більше, але я фізично не вспіваю сама це все зробити. Тим більше от такі кастрюлі, вони 30-літрові. У мене їх тільки 2. На обід показує Вероніка 2 страви. Ми стараємося, щоб і на перше, і на друге завжди було щось м'ясне. Основна маса продуктів – це ті, які дають люди. За її словами, до обіду з 2 страв додають хліб. Його протягом 5 місяців надає пекар-благодійник із Кам'янець-Подільського району. Щотижня 30-40 булок. Підприємці з ринку надають картоплю та овочі. Чимало є й кам'янчан, котрі перераховують кошти для харчування недужих і самотніх, каже волонтерка. Та додає, всі витрати фіксує, викладає на своїй сторінці в соцмережах та показує сьогоднішній чек. Докуповується в основному м'ясне, тому що саме м'ясне, воно найбільш таке дороге і нам його ніхто не дає. Вероніці допомагають інші волонтери, як Марія Бурбан, дружина голови Кам'янець-Подільського товариства УТОС. Жінка каже, добре розуміє, як то бути незрячим, тому розносить їжу утосівцям. У мене чоловік інвалід зовсім сліпий. Він може яйця жарити, він може картошку. Було таке, що в мене не було, він навіть і борщ варив. Ну, треба йому допомогти картошку вибрати. От в нього на роботі є такий чоловік, у кого жінка померла, він навіть не може дійсно яйця жарити. Крім незрячих та слабозорих, гарячі обіди від волонтерів безкоштовно отримують і самотні люди з інвалідністю, які, каже Вероніка, волонтерам довіряють та впускають до своїх осель під час карантину. Марія Бурбан розповідає, санітарних норм дотримуються. Рукавиці, маска, самообработка після кожної квартири, дезінфекціруємо руки і стараємося навіть і рукавиці міняти. Вони не бояться, вони просто хочуть їсти, тому що зараз проблема – голод. Перший гарячий обід Вероніка несе сьогодні 79-річній Мадлені. Жінка мешкає з хворим на ДЦП сином і каже, гарячі страви вони їдять нечасто. Я не можу сама підготувати, сама вже давно не можу підготувати сама їжу, навіть не можу холодильника відкрити. А рано маю тут, термос мені подарили, я термос маю тут, випив чай, хоч він вже теплий. До волонтерів приєдналася 77-річна Віолета Назарчук. Жінка ходить, опираючись на ціпок, та іншим допомагає. Ну як мені може бути важко, як людям гірше, ніж мені? Є такі лежачі, що вони, ну ви бачили, є такі люди, що чекають. Крім їжі, волонтери розносять захисні маски. Тканину для них безкоштовно надала підприємиця, а кравчиня також безкоштовно пошила 400 тришарових масок. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наразі це була остання інформація на цю годину. Більше новин у підсумковому випуску.